ганебне листування поплатилися роботою. Трьох київських прокурорів звільнили через інцидент з СМС-повідомленнями. Напередодні журналісти виклали в мережу фото листування прокурорів у суді, де вони розмірковували, що краще – відкрити справу на активіста чи просто його побити. Артема Тендитного, Дениса Солов'я і Сергія Лисенка звільнили за скоєння ганебного вчинку, порушення присяги працівника прокуратури і кодексу професійної етики. Як заявили в ГПУ, листування трьох прокурорів завдало шкоди репутації і авторитету органів прокуратури.